8:30 на годиннику. Ви дивитесь інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго ранку. Сьогодні завершується голосування за проекти від громадськості в рамках бюджету участі. Про це повідомила начальник управління економіки Хмельницької міської ради Оксана Новодон. За її словами, на комісії у Хмельницькій міській раді із 102 поданих проектів відібрали 28. Нагадаю, голосування розпочалося 2 тижні тому, 8 листопада. Взагалі, сама програма «Бюджет участі» передбачає залучення громадськості до розподілу частини бюджетних коштів в ті сфери життєдіяльності міста, де громада бачить найбільш такі проблемні питання або можливості розвитку. Тому ми в цьому році виділили 2 мільйони гривень з міського бюджету для того, щоб дійсно впровадити такі проекти у життя. Проект з реконструкції Хмельницького парку культури та відпочинку імені Михайла Чекмана продовжують розробляти львівські архітектори. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. Архітектори взяли за основу зібрану ними інформацію про парк та пропозиції містян. Свої напрацювання проєктанти двічі презентували на громадських обговореннях у Хмельницькому. На початку року ми виділили 500 000 гривень на проектно-кошторисну документацію. Наразі у нас вже є перша частина документації, це далеко навіть не є половиною. Воно ще буде дороблятися і дошліфовуватись. Просто підрядник має такий європейський підхід, що кожного разу, коли вони щось зробили, вони презентують громадськості і обговорюють, чи правильно те вони що роблять, чи неправильно, і як його бачать взагалі мешканці. Ми заключили угоду на 400 тисяч гривень, і ми не певні, що цього року будуть роботи повністю на цю суму виконані. Цілком вірно, що цей об'єкт буде перехідним і остаточно розрахуємося з підрядником вже наступного року, коли будуть виконані остаточно роботи. Я думаю, що остаточно роботи будуть виконані в січні-лютому наступного року. Сьогодні о 10 ранку у обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді розпочнуться змагання із спортивної гімнастики. Це буде відкритий чемпіонат міста Хмельницького серед дівчат 2003 року народження та молодших. Заступник директора центру Анатолій Бурчак повідомив, змагатимуться 100 спортсменів протягом 2 днів. За його словами, на чемпіонат у Хмельницький приїхали гімнасти із Тернополя, Рівного та Черкас. Відкриття змагань о 14:20. Це була остання інформація випуску. Більше дивіться о 13:30. На все добре.